новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! На вулиці Проскурівського підпілля обласного центру сьогодні обмежить рух транспорту у зв'язку із знесенням аварійних дерев. Про це повідомляє головний спеціаліст з відділу благоустрою міста житлово-комунального господарства Василь Кабальський. За його словами, роботи триватимуть сьогодні до 17-ї години включно. Нагадаю, цьогоріч з міського бюджету взяли 2 мільйони гривень на обрізку дерев. Омолодження проводиться відповідно до звернень жителів міста. До Міжнародної студентської олімпіади з комп'ютерних наук готується студент Хмельницького політехнічного коледжу Костянтин Сторожук. Хлопець став переможцем аналогічної всеукраїнської олімпіади серед студентів перших-третіх курсів. Захід, на якому Костянтин виборов друге місце, відбувся у Львівській політехніці. В олімпіаді взяло участь 80 студентів, 20 з яких онлайн. Завдання були помірно важкі, тобто з ними можна було впоратись. Оскільки я беру участь у олімпіадах такого типу вже близько 4 років і готуюся всі ці 4 роки безперервно, то я зміг їх подолати усі. Але була людина, яка зробила це швидше за мене. Учасники олімпіади мали вирішити 4 завдання різної тематики із алгоритмічного програмування за 2,5 години. Я планую посягти певне призове місце на Всеукраїнській олімпіаді серед студентів, яка названа АЦМ. Вона, перший етап якої має пройти вже через місяць, і відповідно до неї я буду готуватись. Невідомі, представляючись державними інспекторами рибоохоронного патруля, безпідставно перевіряють вилов рибалок. Про це повідомляє начальник управління Держрибагентства області Андрій Полудняк. За його словами, невідомі вимагають гроші за риболовлю, щоб справа не дійшла до суду. При здійсненні рибоохоронних заходів на території області, то любителі рибалки, також громадяни розказували нашим патрульним, що були такі випадки. Люди, похожі в формі на нашу, приходили, знімали без господарські знаряддя лову, які мають право знімати тільки контролюючі органи та поліція, відповідно чинного законодавства. Також підходили до рибалок-любителів, провокували конфліктні ситуації. Це так, знаєте, з їхніх слів. Ми просто вирішили попередити населення, що такі випадки можливі. За словами Андрія Полудняка, офіційних скарг до управління поки не надходило. Аби уникнути даних ситуацій, слід переконатись, що людина, яка представилась інспектором управління Держрибагентства, дійсно там працює. Державний інспектор органів рибоохорони або рибоохоронного патруля, як зараз нова назва, він підходить до порушника, представляється, каже свою посаду, фамілію, ім'я, отчество, на вимогу пред'являє посвідчення, не опускаючи його з рук, дає можливість ознайомитися з містом викладеного посвідчення, то також співвідношенням фотографій, чи це дійсно його, і тоді вже починає викладати суть скоєного правопорушення або суть питання, відповідно якого він звернувся до даної особи. Кінотеатральну інсталяцію про життя та творчість Василя Стуса продемонструють у Хмельницькому. Спектакль «Птах душі» представлять глядачам у монотеатрі «Кут». Про це розповів його директор Володимир Смотритель. Тут розріз через свій власний театр, через своє власне відчуття і бачення ось саме цієї постелі, як Василь Стус. І моїми партнерами є документальне кіно, фрагменти з художньої кінокартини, глядач, який задіяний. І я думаю, що це буде цікаво, тому що все працюється на грані такого живого контакту. Я ще раз хотів би нагадати, що 21 березня о 18-й годині монотеатру «Кут» «Птах душі». Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!